Президент України запропонував нове привітання для українських військових. Старе радянське замінять на «Слава Україні! Героям слава!». Дізнаємося, що з цього приводу думають цивільні громадяни. Дух армійський, такий військовий, зміниться через це? Може і да. Може і да. Може і да. А може і ні. Ну, я думаю, що да. Ні, я не чув. Не чув, а як ви до цього ставитесь? Нормально ставлюсь. Звиняйте. Ви знаєте, мабуть, позитивно. А чому, мабуть? Напевно, позитивно. Да, слышали, слышали. Як ви ставитесь до цього? Нам сложно ставиться до цього, тому що ми граждане другої країни. А якої? Російської Федерації. Російської Федерації. Поэтому це буде, мабуть, не зовсім об'єктивно. Ну чому? Ну цікаво почути, як от ви нам як? Нам сложно, тим більше з учетом нинішніх отношений. Но мені кажется, з точки зрения України, це правильно. Можна, нічого від цього не поміняється, чесно говоря. А дух військовий не підніметься від? Нет. Ні? Нет, когда налоги остаются высокими и цены растут дальше, то от изменения пары слов не поменяется ничего. Нехай Порошенко же говорит, правильно? Ну, да. Напевно. Ну, да. Я не знаю даже. Ну, в принципе, нормальный вариант, то есть этот подходит. Слава Украине. Да. Білорусі. З Білорусі, так? У нас по-другому. А як у вас? У нас, слава Богу, говорять. Слава Богу? Да. В армії? Ну, в армії я не був, але взагалі, тільки слава Богу воздають. Да, нормально. Ну, не то, що це пропаганда там нашої цієї фрази. Ну, я думаю, це нормально, нічого здесь такого нету. А знаєте взагалі, звідки пішло слава Україні? Не знаю. Наверно, пішло з Майдана, наверно. Down? God damn. А що це значить? По-англійськи «бог чорт». Ну, типу, англійська фраза сленгова. Президент хоче змінити привітання в українській армії з радянського «Здравія желаю» на «Слава Україні! Героям слава!». І що? Ну, як ви до цього ставитесь? Там не ровно. Є якась різниця між цим? Ну, не знаю. Ну, то есть, как бы, мне кажется, что никакой разницы нет. Главное, чтобы у нас был патриотический дух. А это мне как бы глобально разницы нет. Тобто нічого не зміниться після того, як військовий. Ну, дух бойовий не підніметься. От бойового крика щось міняється. Головне – бойовий дух у людей. А бойовий крик – це вже таке. Як ви до цього ставитесь? Суперово. Так і давно вже повинно так було зробити. Ну ми ж в Україні живемо, правильно? Ну так. Значить так і має бути, я вважаю. Лозунг – це не головне. А що головне? Я не знаю.